На Дніпропетровщині заборонили вихід плавзасобів на Каховське водосховище. Громадянам та юридичним особам тепер не можна переміщатися по водному дзеркалу з берегової лінії територіальних громад Нікопольського району. Про це повідомляється у розпорядженні начальника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка. Контролювати виконання документу будуть працівники районного управління поліції та органів місцевого самоврядування.